Всім привіт! Ви на каналі Look & Draw. Подивіться, намалюйте. Сьогодні ми продовжуємо цикл уроків по підручнику Fly High Ukraine для другого класу. Сьогодні ми будемо вивчати такі слова. Зараз будемо повторювати за диктором. Page 24. Lesson 1. It's a school. School. Школа. Bag. Портфель. Pencil. Олівець. Pen. Ручка. Rubber. Гумка. Book. Книжка. Так, давайте повторимо. School. Школа. Bag. Портфель, пенсил, олівець, пен, ручка, рубер, гумка, пласт або пластик, бук, книжка або підручник. Так, зараз будемо слухати. Зараз будемо слухати історію. It's a school. Це школа. Давайте. Hello, Rob. What's this? It's a bag. Hello, Rob. What's this? It's a bag. Привіт, Роб. Що це? Це портфель. Look! A pencil, a pen, a rubber, a book, and an apple. Look, подивіться. A pencil, олівець, a pen, ручка, a rubber, гумка, a book, книжка, and an apple, і яблуко. Hi, Vicky. What's this? It's my school. Hi, Vicky. What's this? Привіт, Вікі. Що це? It's my school. Це моя школа. Oh! Oh. Tag! Trumpet! Chatter! Carla! Так, трампет, четер, Карла, Петті. Так, трампет, четер, Карла, Петті. A school. Thank you, Sally. Школа. Дякую, Селі. Давайте ще раз прочитаємо цю історію. Hello, Rob. What's this? Привіт, Роба. Що це? It's a bag. Це портфель. Look. A pencil. A pen. A rubber. A book. And an apple. Подивіться. Олівець. Ручка. Пластик. Пластик. Книжка. І яблуко. Hi, Vicky. What's this? Привіт. Привіт, Вікі. Що це? It's my school. Це моя школа. Ох, ох. Так, трампет, четер, Карла, Петті. A school. Thank you, Селі. Школа. Дякую, Селі. Приступаємо до другої вправи. Так, циркл. Обведи. It's a book. Правильно. Yes. It's a rubber. Ні, це неправильно. No. It's a pencil. Ні, це пластик. It's a bag. Це вже правда. Переступаємо до Ланві стек. Вчимося стеку. Це всі ті, що видалені червоним кольором, то голосні букви. А то, що зеленим кольором, то приголосні. Каже так. What's this? Каже так. А Петя відповідає. It's a book. Це книжка. Ми використовуємо для цього e. Якщо what's this? It's a book. It's an apple.
Якщо на переголосну букву починається слово книжку, то вживаємо артикуль «е». А якщо, наприклад, слово «apple», то «it's an» треба вживати артикуль «an». Ну, наприклад, друге правило. Write «a» or «an». This is a bag. Ми вже маємо артикуль «е», бо тому що воно «бек» слово нам, нам приголосний звук. It's an umbrella. Бо тому що «umbrella» слово вживається нам на голосну букву. Тому «it's an apple», «it's an elephant». Бо тому що артикуль «е», бо воно починається на приголосну, на голосну букву. І так само. It's a pencil. It's a monkey. Це мавпочка. It's an octopus. Отут вже на «н» починається. Listen and stick. The stick. The circle. Тут немає такого. The circle. Так, тут же намальовано портфель. І тут зараз будемо говорити. Page 25. Lesson 1. Exercise 3. Listen and stick. Then circle. 1. What's this? Що це? It's a book. Це книжка. Обводимо бук. Книжку. B. B. O. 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 K. K. Book. Book. Наступне. Two. Наступне. What's this? It's a rubber. Обвести рубер треба. Пластик. A. U. U. B. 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 E. E. A. A. Rubber. 3. What's this? What's this? It's a pen. Обвести ручку пен. P. E. E. N. Pen. 4. What's this? It's a pencil. Pencil. P. P. E. N, C, I, L. Pencil. Обвести. Так. Зупини. Так. І четверта вправа. The Fly High Band. Заспіваємо з Fly High групою. Будемо співати таку пісеньку. What this? Що це? Давайте підготуємося зараз до тої пісеньки. Пісеньки. What's this? What is this? What's this in my bag? What's this? What is this? What's this in my bag? What's this? It's a pencil. A pencil and a pen. A pencil, a rubber, a book and a pen. A pencil, a rubber, a book, and a pen. Page 25. Lesson 1. Exercise 4. Sing along with the Fly High Band. What's this? What's this? What is this? What's this in my bag? What's this? What is this? What's this in my bag? What's this? It's a pencil. A pencil and a pen. A pencil, a rubber, a book and a pen. A pencil, a rubber. Thank you.
Now you sing, what's this? Тепер будемо усно, так. Так, тепер зараз приступимо до Activity Book. Всім, так, ми продовжуємо Activity Book зошиті. Look and Circle. Подивіться і обведіть. От, перше. It's a bag. Це портфель. От, тут. Bag. It's a pencil. Шукаємо олівець. Де тут? А олівець. Обводимо. It's a pen. Це ручка. Ручка під номером 3. It's a rubber. В нас rubber, гумка. It's a book. Це книжка. Де у нас книжка? Вот тут. Переступаємо до другої вправи. Find and circle. Обведи. Find and circle. Знайди і обведи. Так. Вже тут знайшли рюкзак. Переступаємо. О, я вже знайшла. A pencil. Вот тут pencil вводимо, a book, a pen, вот тут і umbrella, тут. Переступаємо до другої сторінки. Третій матч, з'єднай. Так, що до E і що до N? A pencil, a rubber, a pen, a book, a book. Де ще є? A bag. An umbrella. An insect. An elephant. An octopus. An apple. Переступаємо до четвертої вправи. Look and write. Подивись і напиши. What this? It's a pencil. Це олівець. What this? It's a bag. Це рюкзак. What this? It's an octopus. Це восьминіг. What this? It's a bag. Це портфель. Ой, це не потрібно. What this? It's a dog. What this? It's a pen. Це ручка. What this? It's an apple. Все. Наш урок добігає до завершення. Пока. Па-па.